Питання благоустрою Мукачева – одне з найболючіших та найважливіших для жителів міста. На нього витрачаються щороку чимало коштів. До прикладу, ця цифра цього року, за словами депутатів міської ради, сягає 60 мільйонів гривень. Проте, куди витрачаються ці гроші, громада не знає. Зовсім не європейського рівня дороги, а темної дороги. Нема доріг. Чимало вулиць потребують у місті Мукачеві капітального ремонту. Також є й ділянки, де ремонт розпочався і не завершується досить довго. Підрядники з об'єктів просто зникли, так і не довівши реконструкцію до завершення. Ну, не кончили, а то ж приїдуть, пороблять та й поїдуть. А де вони, хто знає? Була рівненька дорога десь місяць тому назад, а далі почали копати. Заклякло на одному місці. Першим, що бачать мукачівці і гості міста, виходячи із залізничного вокзалу, дороги, які вкриті ямами та вибоїнами. Це, у свою чергу, ускладнює рух автомобілів та пішоходів, особливо з валізами. Я думаю, що площа хоча б поміняти це покриття потрібно. Також чималої уваги потребує центральна частина міста, до прикладу, вулиця Габермана. Люди обурюються, кажуть, щоразу після проїзду автівок по цій вулиці бруківка, якою встелена дорога, вилітає, утворюючи ями. Взагалі десь 2-3 роки не ремонтується та яма, по одному каменю вилітає. Якщо вовремя ремонтувати, закладувати, то воно буде держати. Один-два, за ним, бо, допустимо, проїжджає машина, вилітає третій, четвертий і так далі. Щодо ситуації саме на вулиці Габермана нам дав коментар начальник Мукачівського управління міського господарства В'ячеслав Гасенець. Після звернення журналістів пообіцяв з'ясувати ситуацію. Я дав комару зпорядження, щоб в терміновому порядку то заклали, там оті Гайбермани. Я вже провірив, я приїжджав спеціально. Так що у кожен цей термін буде все зроблено. То ще будуть приводити до ладу у Мукачеві, решту проблемних вулиць покаже час. Жителі ж міста сподіваються, що їхні кошти, гроші платників податків використовуватимуться ефективно.